Віншуємо вам нині, усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з дівчатками. Нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бжілка нехай виростає. Град і вогонь нехай вас минає. Хай пісня не згине у рідному краю. Калина хай квітне в зеленому гаю. Хай рідне є слово серця зігріває. А наша громада нехай процвітає. Христос зароздає.